Вітаю в ефірі вечірній випуск новин «День за днем». Мене звати Яна Семенюк і сьогодні розкажемо про такі події. Без даху над головою родина атовця з дітьми може залишитись без будинку через неспроможність виплачувати кредит за власника житла. Маршруткам влаштують санітарні дні. У Кропивницькому влада просить перевізників дотримуватись чистоти у громадському транспорті. Тарасів день. Квітами, віршами та шкільними виставами обласний центр відзначив 203 роки з дня народження поета. Далі про це та інше докладніше. Просто неба ризикує залишитися родина учасника АТО з Компаніївки Руслана Назаренкова. Місцевий суд постановив виселити подружжя з неповнолітніми дітьми з будинку місцевого фермера. Родина переїхала до Компаніївки 8 років тому. У рідному селі вони не мали достатньої житлової площі, аби виховувати двох рідних та двох прийомних дітей. Допомогти зголосився місцевий фермер. Він надав один зі своїх будинків взамін на погашення свого доларового кредиту. Родина справно платила за кредит, доки долар не подорожчав втричі. Деталі історії в сюжеті Сергія Михайліна. Пан Руслан лише торік демобілізувався з АТО. Служив у першому окремому батальйоні морської піхоти. Доки чоловік захищав батьківщину, його родину ледь не виселили з хати за несплачений кредит місцевого фермера. Ми переписалися тут, дітей поприписували, дівчата наші, які були в прийомній сім'ї, повиходили, подружувалися, повиходили. Ми залишилися своїми дітьми. Ми з Качинським Сергієм Михайловичем договорилися у письменному вигляді на 25 тисяч доларів. І то конкретної суми ми не знали. То 23, то 25, треба в банку знати. Отака в нас була домовленість. У договорі з фермером зазначено, Сергій Качинський зобов'язується переоформити будинок на Раїсу Стритинську, яка буде оплачувати кредитний договір. Жодних сум та конкретних строків немає. Родина справно платила за кредит фермера, доки долар не подорожчав втричі. Кажуть, загалом виплатили 22,5 тисячі доларів. По 7-8 тисяч гривень у місяць платить. Ми не потягнули таку суму. Ми там рік, майже рік ми платили просто 3 тисячі гривень. Ну там вже проценти росли, там вже пеня росла. Коли стало питання про виселення з будинку через несплату кредиту, фермер його погасив. Натомість надіслав родині договір, в якому пропонує щомісяця протягом 16 років сплачувати по 3 тисячі гривень. Родина ж вважає, за будинок переплатила втридорога, тому запропонувала чоловіку повернути кошти або віддати будинок. Той відмовився. Він казав: ваш чоловік в АТО, він гроші може там заробити, ну і могло дати за хату. Потім пішов розговор, тут він сидів в цьому залі, там на ступеньках сидів. У вас є паїна? Ну, значить, дайте свій пай, жінка, щоб дала пай, і я АТОшний, який мені дали 1,5 гектара, щоб я віддав цю землю. Ну, якщо так по сумі, він як фермер, я заберу, а що я тоді буду сім'ю кормити? Так. Ця земля, моя земля, і він мою землю зачитав за 50 тисяч, ну і там жінки на 100 тисяч. Ну ж не виходить 560 тисяч. Жінка нині не працює, доглядає за дитиною-інвалідом. Чоловіку після двох операцій працювати важко. Вони показують будинок і кажуть, вклали в нього чимало грошей. Ми зробили ремонт, ми поставили вікна кругом в хати, всі по там 5-6 кімнат поставили вікна. Ну і так, обмостки теж не було, воно все валилося. Бачите, тут траса, ось воно все полопане. Криша так само, шифер поламаний. Це, читайте, що в Києві можна купити квартиру однокомнатну, чим оцей дом. Фермер подав на суд, аби виселити родину з його хати. Суд позов задовольнив. Доказів, що саме родина сплачувала кредит за фермера, немає. У чеках зазначено лише прізвище, на кого оформлений кредит. Згідно нормативних документів Національного банку України, третя особа не має права вносити гроші на валютний картковий рахунок наших клієнтів. Якщо ви вносите якісь кошти за третю особу, ви повинні офіційно виступати поручителем за даним з даного питання. Тобто будь-які фінансові питання слід завжди оформлювати офіційно. Ми намагалися отримати коментар фермера. Вдома ані його самого, ані дружини не виявилося. Телефоном будь-що пояснювати відмовився, направив до прес-служби місцевого суду. То вона вас зводить в оману. Підійдіть, будь ласка, в суд. І там все розписане. Вона ж вам все не розказує. Що я можу вам розказувати, це треба розказувати цілий тиждень, якщо все розказувати так, як воно було. Зрозумієте? Я перший раз в житті, в мене така вийшла ситуація, що робили, хотіли як краще, а вийшло як... Я ж їх не шукав, вони мені не самі знайшли. Їм потрібна була хата. Розумієте? Зверніться до спікера суду, і він вам все роз'яснить.
Родина учасника АТО тим часом подала апеляцію. Хоча й зізнаються, шансів мало, оскільки адвокати братися за їх справу не хочуть. Сергій Михайлін, Анатолій Басисти, Володимир Волок. День за днем. 15 гривень за квадратний метр з урахуванням інфляції сплачуватимуть щомісячно власники літніх майданчиків за земельні ділянки, зайняті під їх розміщення. У випадку, якщо конструкція відкритого літнього майданчика не відповідатиме погодженому проєкту, плата збільшуватиметься у 10 разів, аж допоки не усунуть порушення. Платитимуть власники літників і тоді, коли не приберуть відкритий майданчик після закінчення літнього сезону, а це 15 жовтня. Такі умови передбачено типовим договором із підприємцями розміщення майданчиків біля кафе. Їх укладання забезпечуватиме управління по сприянню розвитку торгівлі та побутового обслуговування населення міськради. Якщо у нас відкритий літній майданчик з 15 жовтня якось переобладнується, тобто порушується затверджений проєкт, то тоді застосовується ставка в 10 разів більше. Тобто не 15 гривень, а 150. Не ліквідація, а оптимізація. Створення госпітальних округів не призведе до ліквідації лікарень. Це на апаратній нараді в ОДА у черговий раз пояснив очільник області Сергій Кузьменко. Система госпітальних округів, яку мають створити на Кіровоградщині до кінця року, повинна наблизити пацієнтів до отримання якісних медичних послуг та впорядкувати мережу медичних установ. При цьому жоден існуючий медзаклад закривати не будуть. Межі округів визначатимуть шляхом обговорення за участю представників місцевих громад та медиків. У нас є завдання знайти таку модель, яка буде влаштовувати фахівців в першу чергу, людей, які в білих халатах повинні допомагати людям. І щоб це влаштовувало людей, щоб вони отримували якісну послугу і мали відстань до отримання цієї послуги найкоротшу. Бані дні для маршруток влаштовуватимуть у Кропивницькому. Таку ідею перевізникам запропонував міський голова. Він вчергово розкритикував роботу маршрутних таксі та їх стан, адже нині в більшості маршруток брудно, салони заклеєні оголошеннями, сидіння затерті. Контроль за маршрутками посилять, адже вартість проїзду, зауважив мер, має відповідати якості. А якщо водій із цигаркою дозволяє собі обслуговувати людей, якщо в салоні бруд, якщо ззовні машина не помита, автобус не вимитий, куди це годиться? Машина перед виходом на лінію, на маршрут повинна бути вимита, вичищена. Ми дали статус цьому транспорту маршрутне таксі. Так таксі повинне бути чистесеньке, акуратненьке. У Кропивницькому відзначили 203-ю річницю від дня народження великого кобзаря. Біля пам'ятника українському поету і письменнику зібралось близько 200 кропивничан. До мітингу долучились влада області та міста, посадовці, військові, молодь. Люди приходили з національними прапорами, у руках тримали плакати з цитатами Шевченка. Спочатку до підніжжя поклали квіти, бажаючи виголошували промови. Потім з невеликою театралізованою виставою виступили актори театру Кропивницького. Вони декламували твори кобзаря, а також співали пісень за його словами. Я говорила, що це були слова Фіджеральда Кеннеді про вшанування дня пам'яті Шевченка. Як на мене, дуже доречно, тому що ми звикли, що вшановують українці українця, правильно? А то, що його вшановують в Канаді, в Америці, по Європі всі, це дуже приємно. Сказали 30 пам'ятників, насправді їх набагато більше. І той сам факт, що Біблію перекладали 150 мовами, і тут так само приблизно переклали кобзар. Людям цікаво, вони його читають, навіть не будучи українцями. Заповіт з акцентом та неофіти у виставі. У Кропивницькому 203-й день народження Кобзаря учні та студенти відзначили декламуванням віршів та шевченківськими читаннями. Які ще твори молодь обирала цього року, щоб зберегти в пам'яті талант генія, дізнавайтесь з наступного сюжету. 9 березня у 9-й гімназії Кропивницького починається незвично. Учні у вишиванках замість вчителя слухають таких самих учнів-акторів. Сьогодні вони підготували театралізоване дійство на основі віршів Шевченка. Іде припустиня немолита, з цілющою водою вмита прокинеться, і потечуть веселі.
Юні актори у сценці зобразили найвиразніші шевченківські образи. Це і декабристи, і мати Шевченка Катерина, і сам юний Тарас. Як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалося в гіллі. Одне однісіньке під тином сидить собі старий гірнині. Мені здається, що це я. Що це ж та молодість моя? У читаннях в гімназії взяли участь учні середньої та старшої школи. Усе виключно добровільно. Школярі розповідають, чому захотіли вивчити непрості вірші Шевченка на пам'ять. Шевченко читається мені більш легше, адже він український поет, він писав про нашу рідну країну та ніколи не зраджував її. Результат своїх старань показують не лише однокласникам. Робимо завжди якісь відкриті заходи для дітей та просто для батьків, які можуть завітати та подивитися на роботу учнів та спам'ятати Шевченка і вславити його. Вчителі кажуть, цьогоріч темою вистави обрали різноманіття творів Тараса Шевченка. Якщо в минулому році це була тема жіночої долі в творчості Кобзаря, то в цьому році це, скажімо так, можна назвати його так, Шевченковий калейдоскоп. Тобто це різноманітні жанри, різна вікова категорія, сценарій – ніде не списаний, він авторський. Окрім театралізованої частини, читання складаються з традиційних декламацій віршів. Ой, тумане, тумане, мій латини, талани, чому мене не сховаєш отут серед лани? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому злої долі, чому віку не збавиш? Вже другий рік поспіль такі зусилля допомагають гімназії займати призові місця на загальноміських читаннях. Цього року навчальний заклад виборов друге місце, а минулоріч став кращим. Від школярів не відстають і студенти-іноземці з Донецького медуніверситету. З нагоди дня народження Кобзаря вони зачитали на пам'ять Шевченкові вірші перед камерою. Зоре моє вечірне, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає. Тож цьогоріч декламували вірші не лише кропивницькі школярі, а й молодь з Марокко, Єгипту, Індії та інших країн. Микола Мумига, Яна Семенюк, Катерина Савінова. День за днем. Забути про зимову депресію і зустріти весну пропонує обласний художній музей. Створити настрій відвідувачам взялись місцеві художники та колектив музею, відкривши весняну виставку. В експозиції понад 40 творів, більшість із них виставляються вперше. У них відображений весь період цієї пори року – від початку весни і до повного пробудження природи. Це квіткові натюрморти, пейзажі. Весняний настрій передають також графічні та абстрактні твори. Родзинкою виставки є образ жінки як один із символів весни. Діятиме вона до кінця березня. Я створила цей портрет, мабуть, десь рік назад. Це дівчина, з якою зустрічався мій син Максим. Мене Даша приваблювала як натура, тому що вона така, знаєте, якась світла людина, світла сонячна дівчина. І мені хотілося створити саме такий сонячний, позитивний образ. Я так вирішила, що саме такий образ, він буде доречний для цієї тематики. Головна мета яка? Створити людям позитив, чудовий весняний настрій. Це дуже важливо. Тому що зима – це таке поняття «зимова депресія». І от ця виставка – це як ліки від зимової депресії. Подарувати радість. Тому що життя зараз важке, фактично йде війна. І тому ми таким чином підтримуємо наших людей. Оця виставка, вона дуже мощний антидепресант. Наразі це всі новини. Якщо маєте що повідомити, надсилайте листи на електронну адресу dzdnews@ukr.net. Я з вами тим часом не прощаюсь. Згодом побачимось у програмі «Тема дня». Сьогодні спілкуємось з Олегом Рибальченком, директором Департаменту охорони здоров'я. Залишайтесь з нами.